На жаль, існують свята, які в Україні проводяться майже непомітно. До них відноситься День спонтанного виявлення доброти, що відмічається в усьому світі 17 лютого. В цей день людство закликається до безкорисного виявлення доброти, не очікуючи при цьому винагороди за добрі справи. Що потрібно робити? Очевидно, робити добро. Спонтанно, не замислюючись, підкорюючись імпульсу. Побачив людину, підійшов і зробив для неї приємний, добрий вчинок. Побачив непорядок, подивився, виправив і пішов далі, озираючись по сторонам, який зробити ще добрий вчинок несподівано для себе. Всесвітній день спонтанного виявлення доброти, який відмічається 17 лютого – чудове свято. Чисте, світле, позбавлене всілякого політичного забарвлення і національних кордонів. Коли і кому прийшла в голову ідея внести його в календар пам'ятних дат, точно невідомо. День доброти досить широко відзначається в багатьох країнах Західної Європи і в Сполучених Штатах Америки. В Україні про цей день поки що мало кому відомо. Проте це свято, яке кожній людині надає шанс ще раз довести, що вона може бути безкорисливою, щирою, терпимою і співчутливою. Так важко змусити людей звернути увагу на біди інших. Так непросто змінити свідомість, пробачити образи ворогам, допомогти незнайомцеві, поділитися останнім, не вимагаючи подяки і винагороди. Але вода камінь точить. Для цього й існує неофіційний день доброти. Як говорив Марк Твен, доброта – це те, що може побачити сліпий і почути глухий. Тож ми вирішили дізнатися, що означає слово «доброта» для жителів нашого міста. Слово «доброта» – это ассоциируется с благими намерениями, которые человек проявляет к ближнему в первую очередь. Это хорошие поступки. Это все, ну, самое лучшее, что есть в человеке. Добра та людина, яка любить животных. Тому що якщо людина не любить животных, вона тоді не буде нікого любити. Доброта – это, по-моему, все, что есть у человека. Быть добрым к людям, быть добрым родным, близким, окружающим. Доброта – это хорошее чувство, которое люди испытывают друг к другу. Доброта – это когда люди очень хороши, щедры и никогда не ссорятся. Доброта – це повага до всіх. Треба бути завжди добрими, ласкавими. Когда все живут нормально, в благополучии, тогда люди уже начинают относиться друг к другу по-доброму. Чи знаєте ви, що таке доброта і в чому вона проявляється? Ну так, доброта – допомагати друг другу. Доброта проясняється любов к сім'ї, к близьким, к родним. В цьому і заключається доброта. Кожен людина до громадян відноситься з душою – це і доброта. Я особисто ніколи зла не роблю, тільки добро. Як же часто ми стали забувати про це? Як же рідко ми творимо добро і щиро допомагаємо іншим, нічого не просячи взамін? Адже доброта тим і цінна, що не чекає винагороди. А чого ви ожидаєте, коли робите такий добрий поступок? Я, в принципі, нічого не ожидаю. Коли людина хоче зробити щось хороше, він не має ожидати в ответ того ж. Це просто мій порив такої душі. Я нічого не ожидаю. Ну, здесь есть своего рода подвох. Я думаю, что не стоит ничего ожидать, как бы совершая какие-то благие намерения. Они вдвойне будут благими, если мы не будем пользоваться какими-то корыстными побуждениями для того, чтобы там подождать какого-то возврата от кого-то, что ли. Доброту я жду. И от меня ждут, что я делаю людям хорошо. Что вы очікуєте, коли робите добрі справи? Ничего, спасибо. Чтобы мне сказали спасибо Бог. Я ожидаю, когда, что мне скажут спасибо, что, конечно же, мне усмехнутся и скажут хорошо, я тоже с тобой буду дружить. Очікую, что людина залишиться задоволена. А чи вернется, то уже не нам судить. Надо понимать, что человек должен быть добрым, делать себе добро, своей семье и людям помогать. Я стараюсь делать добро.
Ну, а человек как хочет, я так считаю, что мне надо подождать, чтобы мне сделали добро. Лишь бы я сделала, я это так считаю. Неможливо переоцінити значення добра в сучасному світі, в якому агресія, заздрість, егоїзм, жадібність, на жаль, ще поки правлять бал. Але світ не без добрих людей, і є ті, хто дійсно робить добро. І саме про такі миті життя приємно згадати та розповісти. Мне люди помогают, я тоже не отказываю в помощи, если у меня есть такая возможность. Это может быть на физическом уровне, это может быть какие-то материальные блага кому-то дать, вот. Может быть моральная какая-то поддержка. Ой, делали очень много, я и не могу посчитать, сколько я делаю, мне делали, хорошего больше делают. Для меня хорошего делают родители, они мне на день рождения купляют что-то, или они мне делают хорошее, когда я что-то попрошу, они мне тоже дают, а я, когда они мне что-то попросят, я им тоже сделаю. Мне помогали портфель нести, делать уроки, когда я что-то не знала. Помогали, если что-то у меня не получается, поддержать, чтобы я не плакала. Когда с любовью к тебе относятся, это, по-моему, каждое, это нормальное состояние любого человека, когда ему делают добро, и он, конечно же, радуется. А как вы считаете, на доброту действует правило бумеранга? Да, 100%, 100%. Я в этом сама не раз убеждалась. Ну, иногда бывает, конечно, что человек не понимает, но со временем все-таки, если ты все время будешь с любовью к нему относиться, он тоже ответит тебе со временем тем же. И, может быть, не сразу. Возможно, многие восточные философии об этом нам говорят, плюс закон Божий. Наверное, все слышали о том, что есть такое понятие, как карма. То есть в Библии об этом говорится, как что посеешь, то и пожнешь. Мудрость древних в этом случае относится именно к доброте. Мне кажется, да. Как ты кого-то любишь, так и тебя любят. Я говорю, да, возвращается. Звичайно, повертається. Треба робити добро, щоб воно поверталося. Звичайно, повертається бумерангом. Тому що коли зло робиш, зло і повертається. А треба творити добро, любити людей, і все буде добре. Все, що ми робимо, якщо ми плохое робимо, воно повертається. Якщо ми хороше робимо, воно нам повертається, і Господь нам воздасть. Для людини найважливішим має бути чисте небо над головою і моральний закон усередині. Іншими словами кажучи, золоте правило доброти, яке кожен із нас має пам'ятати. Золоте правило, значить, це «делай другим так, як хочеш, щоб поступали з тобою». «Делай людям то, що хочеш робити собі». Золоте правило – це добро робити людям. Оце саме золоте правило, я думаю. Золотое правило – это когда нельзя порушивать, когда, например, это нельзя говорить плохие слова, нельзя ображать. Например, мне не нравится девочка, но я же не могу ей сказать поганое, что она некрасивая. А нужно говорить, сдерживаться и поважать ее думку. Ну, я знаю 10 заповедей христианских и считаю, что вот если каждый человек будет им следовать, у нас будет мир, спокойствие в мире и не будет зла. Но, к сожалению, не все помнят эти заповеди. Тож хочеться приєднатися до всіх тих, хто відзначає Всесвітній день спонтанного прояву доброти з найкращими побажаннями. Желаю всем доброты, любви, не отказывайте другим, если у вас есть возможность в чем-нибудь помочь, будь то добрым словом или делом. Вот. Всех благ. Любите и будьте любимыми. Будьте добрыми, счастливыми и цікавими. Всем людям я желаю добра, спокойствия, чтобы не было это, что делается сейчас на Украине. Это война. Самое главное – мир. І доброта. А як говорять, доброта спасе мир. Бажаю добра. Добра нам не вистачає. Щоб всі тільки з добром відносяться до одного. І тоді нам жити набагато легше стане. Не будемо за зло вспоминати. Це саме за те, щоб добро робили. Всі. І тільки добро. Я думаю, принесе нам всім мир. Я хочу пожелати тим, хто не добрий, нужно, хоч, даже если вы не добрый, нужно все равно немножко хоть перенести своє сердечко і душу, хоть немножко доброти. І вона вернеться к вам обратно.
А чому саме день спонтанного виявлення доброти, а не спонтанний день виявлення доброти? Адже такий день може відзначатися кожного дня, і таких днів може бути багато, навіть усі 365 днів. Та примірюючи цю ідею на себе, починаєш замислюватись, і вона здається якоюсь безперспективною. Адже якщо це буде кожен день, то це вже будні, а не святкові дні. А людина створена так, що завжди жадає свята. Тож творіть добро і будьте добрими!